вітання! В ефірі з вами Анастасія Карпчук та програма «Зіркові посиденьки». У розпал літочка, період відпусток та мандрівок я просто не можу оминути тему зіркового відпочинку. У той час, коли ми відпочиваємо на курортах Єгипту і Туреччини, зірки спорту та шоу-бізнесу опановують нові секретні місця. Про них знають лише обрані. Найближче оточення знаменитостей, елітні турфірми, ну і, звичайно ж, папараці, професії яких і полягає у тому, щоб знайти ці секретні місця. А сьогодні ви дізнаєтесь про найпопулярніші місця відпочинку голівудських знаменитостей. Тому залишайтесь з нами. Отож, розпочинаємо розкривати секрети. Острови Теркс і Кайкос є заморською територією Великобританії, належать до числа тих карибських островів, які мало відомі українським туристам. Зате про це прекрасно знають зірки. Звістка про райські куточки в середовищі знаменитостей, мабуть, розійшлася швидко. Як результат, на пляжах Теркс і Кайкос можна було бачити засмагаючих Джулію Робертс і Дженніфер Еністон, Брюса Вілліса і багато інших відомих на весь світ особистостей. Головним туристичним центром є острів Провіденціалес. Утім, зірки віддають перевагу відпочивати на острові Парот Кей, де створені чудові умови – розкішні готелі, спа-центри, ресторани. Також острів славиться чудовими гольф-клубами, а серед селебріті чимало шанувальників цього аристократичного виду спорту. Іра, привіт, дуже рада тебе знову бачити. Як я пам'ятаю, ми бачили з тобою рівно рік тому, говорили про відпочинок. І ось пройшов рік, розповідай, що в тебе нового? Дякую тобі, що запросила. Дійсно, рік тому ми з тобою зустрічалися, я була вагітна. Зараз я вже не вагітна, у мене народилася донечка Соломійка, їй півроку вчора було. І це дуже приємно, що вона росте. А ми з тобою продовжуємо спілкуватися, працювати. І вітаю тебе, до речі, я знаю, що ти вже в нас випускниця, так? Дякую. Вітаю тебе з твоїм випуском. Іра, прекрасно виглядаєш. Бачу, шкіра така темнесенька. Значить, звідкись приїхала? Розповідай, звідки, що бачила? Цього року вже відпочивала разом з дітьми у Даламані. Це місто у Туреччині. Це такий відпочинок, де відпочивають, як правило, англійці. Вони дуже тихенькі, дуже спокійні. Місто в горах. І, щоб ти розуміла, це Даламан, буквально трішки моря і острів Родос. Це такий вже грецький клімат, який я дуже сильно люблю. І, звичайно, що мені там сподобалося, особливо мені сподобалось те, що не було жари. Дуже тепло нас зустрічали, відчувається брак того, що у Туреччині бракує туристів, і вони до нас тепер так вже добре ставляться. Ну, я не знаю, чи десь ще краще є сервіс. Думаю, немає. Ти знаєш, Ір, всі, по суті, дуже бояться десь відпочивати з маленькими дітьми. І от ти ризикнула, так? Полетіла з 5-місячною дитиною. І взагалі, як це все відбувалося? І чи можеш ти сказати, що так, варто літати з такими маленькими дітьми кудись? Я не тільки літала з 5-місячною дитиною, у мене ще 7-річний син, я ще брала свою 70-річну мамусю, свого чоловіка, свою куму, її чоловіка і свого похресника, мого сина, йому 2,5 роки. Звичайно, що з дітками якраз від 5 місяців, бо до 5 місяців педіатри цього не радять. Дітям не можна покидати територію свого дому. І, якщо я не помиляюсь, там до подорожі рекомендовані наземним транспортом до 250 кілометрів. Бо за 250 кілометрів відбуваються якісь процеси в мозку дитини, і це дуже якби шкідливо. Чим запам'ятався тобі цей відпочинок і чи любитель ти якогось екстремального відпочинку? Цей відпочинок був дуже екстремальним, тому що я нарешті наважилась політати на парашуті.
разом з чоловіком, який дуже був цього проти. Ми плили по річці Даламан, а потім ми запливали у бухту, де є корисні там усілякі водорослі, ванни всякі там спеціальні. От, і там такі от бухточки, такі сільські, дуже затишні, і ця річка Даламан така спокійна, а коли пливеш, то бачиш у скелях такі невеличкі цілі міста. Літо – це взагалі час для відпочинку, але в кадриках не відпочивають, в кадриках завжди записують, а особливо літом. Які творчі плани на це літо? Ну, по-перше, ми почали знімати проєкт «Історія успіху дітей з кадриків». І, власне, я би тебе хотіла запросити зняти програму. Це ж можна цілий фільм зняти, ціла історія Карпчук у кадриках. Готується кліп «Мама». І це буде мюзикл. Не розкажу, який, але буде такого змісту проукраїнського, повчального, і я думаю, що він дуже буде подобатися не тільки, звичайно, львів'янам, але й Україні, тому що його вже замовив всеукраїнський телеканал, і тому в кінці серпня вже побачите дуже багато усього цікавого. Звичайно ж, я погоджуюсь на твою пропозицію для програми «Історія успіху». Це дуже цікаво, дуже класно, і до нових зустрічей. Дякую тобі. Як завжди, приємно спілкуватися. Ти ростеш як професіонал. Запитання ми не готували наперед. А я бажаю усім гарного, гарячого літа. Будьте позитивними, будьте усміхненими, любіть один одного. Літо – це не тільки пора відпусток, літо – це пора зустрічей. Їздіть на село до своїх бабусів, дідусів, якщо вони у вас є. Дзвоніть своїм родичам, зустрічайтеся, їжте смачненькі шашлики, смажте рибку. Плавайте, розважайтесь, засмагайте, набирайтеся сил. Нагадаю, що сьогодні ми говоримо про найпопулярніші місця відпочинку знаменитостей. За годину їзди від Ніци розташований ще один потаємний куточок – невелике, але дуже мальовниче містечко Сен-Тропе. Мадонна, Елтон Джон, Х'ю Джекман, Кіану Рівс, Джорджо Армані – це десята частина тих зірок, які влюбували Лазурове узбережжя як місце відпочинку. Що найцікавіше, Сен-Тропе, як і Кабо-Сан-Лукас, був усього лише маленьким рибальським селом, але поступово виріс у гламурний і фешенебельний курорт. Багато в чому завдяки різним фестивалям, що проводяться тут щороку, і приїздять сюди сотні знаменитостей. Ви подумаєте, за що ж селебріті так люблять Сен-Тропе? Я вам відповім. В першу чергу за неповторний провансальський колорит, чудові піщані пляжі, сосни, свіже повітря, чудовий сервіс, бурхливе нічне життя. Причому наймодніші паті проходять навіть не у клубах, а на приватних яхтах, пришвартованих до берега. Одним із найуспішніших місць відпочинку серед зірок є Панама. Особливо цю країну вподобали голівудські селебріті. Вона завжди притягувала до себе знаменитостей з різних куточків планети. Один з найбільш зіркових курортів – Майамі. Вибрали їх дизайнер Роберто Кавалі і тенісистка Серена Вільямс. Кутюр'є ніжився на пляжі з подругою Ліною Нільсон. А ось інший славнозвісний куточок – сер Барт – називають філією раю на землі. Але випадкових людей там не буває. Колись на екзотичному острові засмагав сам президент Кеннеді, а сьогодні його відвідують олігархи і зірки першої величини, такі як Кейт Мосс, Камерон Діас.
Найвідоміші зірки кіно та шоу-бізнесу, незважаючи на свою вічну зайнятість і щільний графік роботи, все-таки знаходять час, щоб з'їздити відпочити. Звичайно, для цього вони відправляються на найрозкішніші курорти і зупиняються в найфешенебельніших готелях. І сьогодні я розповіла вам, де можна зустріти найпопулярніших зірок. На сьогодні це все. З вами була Анастасія Карпчук та програма «Зіркові посиданьки». Па-па! Привіт усім! Сьогодні з вами я, Софія Бедрій, та програма «Щоденник зірки». Життя зірок кіно та шоу-бізнесу завжди на вустах усього світу. Я ніколи не втомлюсь розповідати вам про голівудських красунь та красунчиків. Головний герой нашої сьогоднішньої програми – чоловік. Його обожнюють мільйони жінок. Більше того, для багатьох він є справжнім ідеалом та чоловіком мрії. А хто він – дізнаватися далі у нашій програмі. Британський актор Орландо Блум народився 13 січня 1977 року в британському Кентербері графства Кент. Його мама Софія мала власну справу – управляла школою мов для іноземних студентів, а крім цього захоплювалась писемництвом, а батько – знаменитості за національністю єврей. У 1963 році уся родина іммігрувала до Великої Британії. Коли Орландо Блум було всього 4 роки, він втратив батька. Мама виховувала хлопчика, його старшу сестру Саманту, одна. Софія – мама актора. Дитинство прищеплювала любов до мистецтва, тому в ранньому віці Орландо Блум почав тягнутися до вивчення мов, фотографій і театру. А крім цього, в юності хлопець захоплювався кіньми і був дуже хорошим вершником. Це, до речі, дуже допомогло Блуму в його кінокар'єрі. Дебютував на сцені Орландо Блум ще в дитинстві. У школі він взяв участь в декількох театральних постановках. У 1993 році 16-річний молодий чоловік поїхав до Лондона і 2 сезони грав на сцені Національного молодіжного театру. Після цього він отримав грант на навчання в Британсько-Американській академії драматичного мистецтва. Протягом 3 років Блум вивчає акторську майстерність в Гілхольській школі музики і театру. До речі, студіювання П'єш-Чехова, Шекспіра та Мільтона допомогло актору в майбутній професії. Через деякий час Орландо Блум прийшов на кастинг на роль Фараміра в організації Романа Толкієна «Володар Кілець» Пітера Джексона. Несподівано для самого актора його затвердили на роль, але не планову, а більш привабливу – ельфа Леголаса, зберегача кільця Всевладдя. Леголас, що бачать твої ельфійські очі? Урукхаї повернули на північний схід. Вони несуть гобітів до Ізенгарду. Саруман. Після закінчення зйомок Орландо Блум відправився в Індію. І поки там відпочивав, фільм з його участю став шалено популярним. Приїхавши на батьківщину, актор побачив, що вже неймовірно популярний, а його ім'я увійшло в топ-20 найпопулярніших інтернет-запитів. У 2004 році Орландо Блум з'явився у британській комедії під назвою «Хлопець кальцю». А після цього взяв участь в черговій картині, яка, до речі, уже заздалегідь була приречена на успіх. Це фільм «Троя» за мотивами Іліади Гомера. Блум зіграв красення Паріса. Фільм зібрав майже 500 мільйонів доларів в прокаті. Після цього Орландо Блум грає практично тільки в успішних і великих проєктах. Так він з'явився в історичній драмі «Царство небесне» Рідлі Скотта, а потім в сентиментальній мелодрамі «Елізабет Таун» Камерона Кроу.
У 2006 році актор зіграв у «Піратах Карибського моря 2» «Скриня мерця». Однак друга частина виявилася не такою успішною, як перша. Мені про вас сон приснився. Про мене? Елізабет, пристойно ли говорити? Про день нашої зустрічі, пам'ятаєте? Як я мог забути мій сон? Уилл, скільки вас просить звати мене Елізабет? Ще раз точно мій сон. Як завжди. І це не закінчення піратської історії. Британський актор Орландо Блум зніметься в новому фільмі про піратів Карибського моря. Треба відзначити, що герой Блума, Уилл Тернер, загинув у третій частині «Пірати Карибського моря на краю світу». Картина повинна вийти на екрани у 2017 році. Так, сьогодні красунчик Орландо Блум піднімається кар'єрними сходинками. Головні ролі у найпопулярніших кінофільмах, високі рейтинги, море шанувальників та відпочинки на найдорожчих курортах світу. На сьогодні все. З вами була я, Софія Бедрій, та програма «Щоденник зірки». Па-па!